15 в Україні. Про події на цю мить далі в ефірі ТВА у студії Марія Клюк. Добрий день. Українсько-російський кордон масово перетинають люди у військовій формі, автомобілі з вантажем 200 та вантажівки із вугіллям. Про це свідчить тижневий звіт моніторингової місії ОБСЄ в Україні. На пунктах пропуску Донецьк та Гуково спостерігачі нарахували понад 600 людей у камуфляжі, які перетинали кордон в обох напрямках. Серед них були і поранені. Крім того, був зафіксований мікроавтобус із написом «Вантаж 200». Він в'їхав на територію України та за декілька годин повернувся назад до Росії. Також спостерігачі відзначили велику кількість самоскидів, які перевозять вугілля з Луганської області до Росії. Нагадаю, раніше ОБСЄ визнала, що моніторить лише 2,5 кілометрів українсько-російського кордону. За добу бойовики обстріляли військових понад 40 разів. Загинули 4 бійців і 19 поранені. Найскладніша ситуація на Луганському напрямку. Там із градів та мінометів терористи обстріляли 2 опорні пункти на Луганщині та прикордонників на околиці селища Мілового, що на кордоні з Росією. Ці відкрили вогонь у відповідь. А на блокпості біля Донецького аеропорту бійці АТО затримали автомобілі з 2 російськими військовими. Вони просто переплутали блокпост. Один із них збирав інформацію про терористів для центру підготовки бойовиків. Крім того, у Станично-Луганському районі бойовики із артилерії поцілили у школу та дитячий садок. Селище обстрілювали цілу добу. Було чути вибухи та із ранку. За словами губернатора Луганської області Геннадія Москаля, у 2 багатоповерхівках зруйновані квартири. Також постраждали понад 10 приватних осель. Частину з них знищено повністю. Обстріли пошкодили лінії електропередач. Без світла – 10 вулиць районного центру. Від обстрілів постраждали принаймні 2 людей. Вони нині у лікарні. Бойовики обстріляли Донецьк із градів. За інформацією сайту Донецької міськради, за добу 3 особи отримали поранення. Гаряче і у напрямку Донецького аеропорту. Там ведуть вогонь із зенітних установок, гранатометів та стрілецької зброї. У мережу потрапило відео, на якому видно, як українські військові захищають дорогу до летовища. Далі – без коментарів. Нормально, вони чистять, чистять дорогу, красавці. Життя на передовій. Дебальцевський напрямок, де вже тиждень ситуація стабільно напружена. Це не тільки зруйноване обстрілами місто, а й кілька населених пунктів довкола. Позиції військових з 3 боків оточені бойовиками. Про життя на передовій та службу у напівоточенні – далі у сюжеті. Район Дебальцевого на карті АТО схожий на велику краплю на лінії фронту. Оточені з 3 боків бойовиками, українські війська утримують свої позиції. Потрапити у місто можна лише через вузьке горло, постійно обстрілюване артилерією і градами сепаратистів. А в останні дні тут активізувалися російські спецпризначенці. Лінія фронту постійно змінюється, кажуть бійці, а в підрозділах не вистачає техніки і озброєння. Найбільш необхідні міномети і нові БТРи. Бо ті, що є, не опалюються, а часто і не заводяться. Я не думаю, що вона буде спокійною. З учетом того, що за останні дні їхні, скажімо так, вони активізувалися, я не думаю, що воно буде спокійно. Поки, на самом деле, якщо там була договоренность в Мінську об отводі військ, і поки не будуть розграничительні зони, то спокійствия не буде. До того, що доведеться зимувати в окопах, бійці вже готові. І більше непокоїться про цивільне населення. Сусідній Вуглегірськ живе без опалення і практично без води, транспорту, аптек та з порожніми полицями магазинів. Та й купувати продукти нема за що, пенсії і зарплат не платять. У школах забиті вікна, працює одна і діти приходять лише отримати завдання. Гуманітарку трошки доваримо, то на той крупі, там хто картошку дасть, кого огороди свої, так і живемо. А гуманітарку хороше дають, ні? А, тушонки ні разу ні, тут не отримали. Давали тушонку, говорили, тушонка є, тушонку ні разу не давали нам. От, ну, тушонки отримали там, і то через раз, через два. А хто роздає гуманітарку? Ну, нам солдати давали.
Військові постачальники приїздять нерегулярно до блокпостів ДНР – лише 4 кілометри. Бійці розповідають, спочатку місцеві жителі вечорами навіть боялися світло вмикати, бо коли були окуповані терористами, щодня чули байки про карателів і хунту. Все спокійно. Більше вже спокоїлись, улибаються, вже здороваються к нам. Вони довольні, навіть кажуть, що спасибо, що ви прийшли. Ну і допомагаємо, звісно, тому що населення грошей немає. Є гроші, буваємо, даємо гроші навіть людям. Або покупаємо там продукти, ділимося. В основному діти. Водночас жителі Дебальцевого продовжують дивитися російське телебачення та їздити на велосипедах до родичів у так звану ДНР. І невідомо, чи будуть на боці армії, якщо проросійські сили підуть в атаку. Але бійці запевняють, готові захищати позиції до останнього. Армія перезимує. Якщо так подивитися на цих солдат, цих хлопців, я знаю, що вони будуть стояти до кінця. Якщо так будуть стояти наші депутати і триматися за цих хлопців, не прятаться за їхні спини. Ми виграємо цю війну. Нас не спугають от ці всі там російські війська. Ми стоїмо на своїй землі. Втім, на одному патріотизмі ворога не переможеш, кажуть бійці. І чекають на нову техніку, зброю і підкріплення. Анастасія Бобкова, ТВАЙ. Російські військові мінують акваторію Азовського моря поблизу Маріуполя, заявляють в СБУ. Вибух 11 листопада в морі поблизу міста міг бути через підрив донної міни, допустив радник голови СБУ Маркіян Лубківський. У Службі безпеки не виключають, що підірватися могла українська риболовецька шхуна. Росіяни ж мінують акваторію Маріуполя, аби заблокувати місто з моря. З одного боку, а з другого – знищити його економіку та інфраструктуру. В РНБО стверджують, що терористи і російські війська можуть вдарити по силах АТО з Азовського моря. А генсек ОБСЄ Ламберто Зан'єр раніше заявляв, активізація бойовиків може свідчити про підготовку військової операції біля Маріуполя. Готуються до наступу і бойовики. У мережу потрапило відео тренування терористів із використанням БМП-2. Нагадаю, тиждень тому у НАТО заявили, що підготовку терористів на окупованій частині Донбасу проводять близько 300 російських офіцерів. Лёня, молодець, братан, отлично! Київрада виділила 11 гектарів землі бійцям антитерористичної операції. За це рішення проголосував 91 депутат. Відтепер комунальне підприємство «Спецжитлофонд» має право будувати таунхауси у селищі Биківня Деснянського району. Першому житло отримують родини загиблих та поранених учасників АТО. Втім, кожен власник зможе розпоряджатися землею на власний розсуд, наприклад, продати. Тільки перша ділянка. Безумовно, що на сьогоднішній день вже більше 5000 киян і мають статус учасників членів АТО. Тобто на перспективу ми плануємо і комісія, і відповідні департаменти працюють над тим, щоб виділяти і інші земельні ділянки. День гідності та свободи відтепер відзначатиме 21 листопада. Відповідний указ підписав президент Петро Порошенко. Глава держави наголосив, після двох революцій 2004 та 2013 років, у яких українці відстоювали свою незалежність, йому тільки залишається документально засвідчити ці події. А мені, як президенту України, залишається лише документально засвідчити це і підписати указ про День гідності і свободи, які українці віднині і навіки будуть святкувати 21 листопада. Понад 150 авто чиновників підуть з молотка. Розпродати їх хоче Державне управління справами. Про це заявив голова відомства Сергій Березенко. Автомобілі виставлять на аукціон наступного року. Таким чином хочуть звільнити два майданчики, які нині займає автобаза ДУС. Натомість там пропонують побудувати соціальне житло для учасників АТО та членів їхніх сімей. Загалом майже за півроку бюджет автобази Держуправління справами урізали на 12 мільйонів гривень. Скоротили кількість автівок, закріплених за чиновниками. Якщо раніше кожен керівник департаменту мав власне авто та водія, то тепер це буде один черговий автомобіль на всіх. Я глибоко переконаний, що чиновники не повинні за державний кошт їздити на роботу. Є для цього метро, є для цього будь-які інші види транспорту. Саме головне, у кожного
як показала практика і статистика, є свій власний автомобіль, який просто паркується вдома і дуже легко використовувати державний, і тим самим заощадити кошти свої власні. На сьогодні це неприпустимо, це вже не реалізується. Шість годин вирувала потужна пожежа у столиці. Неподалік студії Довженко на вулиці Дегтярівській горіли три складських ангари. Пошкоджено 2000 квадратних метрів будівель. Пожежу гасили більше 100 вогнеборців. Їхню роботу ускладнювала нестача води. У гідранті на території складів був слабкий тиск. Тому рятувальникам довелось прокладати рукав до гідранта на кілометровій відстані. Після ліквідації пожежі рятувальники до ранку розбирали обгорілі конструкції. Але потрапити усередину ангарів не могли через високу температуру. Жертв та постраждалих немає. Причини займання встановлюють. На момент прибуття перших підрозділів охорона об'єкту не пустила перші дві машини, а відправила їх гасити пожежу з боку парку Пушкіна. Чим вони саме мотивували, ми не можемо сказати. Можливо, вони хотіли як краще. Проте вони, мабуть, не передбачили те, що там великий паркан і колючий дріт. І нашим рятувальникам дуже було складно гасити пожежу. Довелося прокладати рукавні лінії від пожежних гідрантів, які знаходилися за територією об'єкта, а це найдальша точка була за 1 кілометр, а найближча за 700 метрів. Автівку, нашпиговану зброєю та наркотиками, затримали у Києві. Машину правоохоронці зупинили для перевірки документів, а знайшли цілий запас наркотиків, пістолет, запчастини до рушниці та приладдя для нарколабораторії. Затримані чоловіки 23 та 28 років виявилися із Житомирщини. Чим займаються у столиці, пояснити не змогли. Окрім того, різнилися у свідченнях про походження знайденого. Слідчі розпочали кримінальне провадження одразу за трьома статтями. Затриманим загрожує до 7 років позбавлення волі. Для чого вам були колбочки, кислоти? А я ось люблю, дивіться. Міряти воду переливати, колби мірні йдуть. От я міряю, в них переливав воду. Більше я в них нічого не заливав, крім води. А для чого ви це робили? Просто. От ви, у вас є хобі. У мене є хобі таке. Переливати воду з пробілки в пробір. Все. Всі вилучені предмети та речовини були направлені для проведення ряду експертиз. Слідчим відділом Дніпровського районного управління розпочати кримінальне провадження одразу за трьома статтями. 309-та – незаконне зберігання наркотиків. 313-та – нарколабораторія та 263-та – незаконне поводження зі зброєю. У Києві затримали підозрюваного у жорстокому вбивстві. Воно сталося напередодні у Шевченківському районі столиці. В одному з гаражів було знайдено тіло 40-річного чоловіка із безлічю ножових поранень. Його знайшла сестра. Подробиці страшної події – далі. 40-річний загиблий заробляв на життя налаштуванням музичних інструментів. Працював у гаражі, де обладнав майстерню. Сюди ж навідувались почерківці. Останній візит горілчаного брата виявився смертельним для музичного майстра. В даного чоловіка було перерізане горло та нанесено близько 24 колото-різаних поранень в область грудної клітини. Працівники міліції відпрацьовували одразу декілька версій. Вбивство пов'язане з професійною діяльністю, вбивство скоєне з корисливих мотивів та вбивство скоєне на побутовому ґрунті. Після проведення ряду слідчих дій працівники міліції остаточно зупинилися на одній із версій. Це вбивство скоєне на побутовому ґрунті. 28-річного підозрюваного правоохоронці знайшли наступного дня за відбитками пальців. Вони були у базі МВС. Даний чоловік вже має засудження за аналогічний вид злочину, вбивство, яке кваліфікується за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України, та відбував покарання з 2003 по 2013 роки. Затриманий розповів, під час товариських посиденьок за чаркою між ним і жертвою виникла суперечка. Останнім аргументом в ній став ніж. Наостанок нападник прихопив із собою особисті речі вбитого, зачинив двері на замок і втік. Наразі підозрюваний у СІЗО. За скоєне йому загрожує до 15 років ув'язнення. Анастасія Бобкова, ТВАЙ.
Україна далеко поза першою сотнею антикорупційного рейтингу. Про це свідчать дані індексу корупції ділової асоціації Trace International. У ньому Україна посіла 132-гу сходинку зі 198 країн. Особливість цього рейтингу у тому, що він найбільше зважає на рівень хабарництва, а антикорупційне законодавство та його застосування мають найменшу вагу. Очолює рейтинг Ірландія, серед колишніх радянських республік лідирують Грузія та Балтійські країни. А от Росія опинилась на другому місці, нижче за Україну. Світова ціна нафти б'є рекорди падіння. Нафтовий кошик ОПЕК оновив більш ніж 4-річний мінімум. Він провалився до майже 77 доларів за барель. Як повідомили в секретаріаті міжнародного картелю країн-експортерів нафти, кошик ОПЕК подешевшав за добу на третину долара. Це найнижчий показник з вересня 2010 року. А на лондонській біржі ціна марки Brent впала нижче 80 доларів. Це викликало новий обвал на російському валютному ринку. Сьогодні на московській біржі доларом торгують за 46 рублів 15 копійок, євро – 57,60. Нагадаємо, бюджет Росії та курс рубля формуються завдяки високим цінам на чорне золото. П'ятеро людей загинули у північній Італії через повінь та суви ґрунту. Через сильні кількаденні дощі з берегів вийшло озеро Маджоре. У всіх прибережних містах оголосили штормове попередження. Складна ситуація і у Мілані. Тамтешні річки затопили кілька районів міста. Під загрозою затоплення опинилась і Венеція. Вода також спричинила низку сувів ґрунту. Рятувальні служби в охоплених стихією районах нині у повній бойовій готовності. Зонд Філі надіслав на Землю перші фотографії комети Чурюмова-Герасименко. А напередодні уся 10-річна місія опинилась під загрозою. При першій спробі закріпитись на поверхні космічного тіла апарат відскочив на кілька сотень метрів. Згодом інженери змогли вирішити проблему. Учені сподіваються, що проби ґрунту, взяті з поверхні комети, допоможуть відповісти на багато питань про походження сонячної системи, а також виникнення життя на Землі. 21 мільйон доларів – саме стільки коштує найдорожчий у світі кишеньковий годинник. Рекорд встановили під час аукціону Сотбіс у Женеві. Годинник з рожевого золота марки Патек Філіп виготовлений на початку 30-х років на замовлення американського банкіра. Він уклав парі з іншим магнатом, що стане володарем найскладнішого годинника у світі. Крім стандартних годинникових хвилинних та секундних стрілок, коштовна річ має ще 24 різних механізми. Зокрема, календар, показчик фаз місяця, хронограф та інші функції. На створення шедевру пішло 8 років. Він залишався найскладнішим годинником протягом 56 років. І зрештою поступився годинникам, зробленим із використанням комп'ютерних технологій. На цьому поки що все. Наступний випуск у нас о 18:00. Далі новини спорту.